Прошу мені ігру создати. Прошу. Ярина він лапу миє.
Він зайде туди, не знайшов. Тихо будь. Тихо будь. Фас. Тихо будь. Фас. Микола, шумерку закриваю, все ходить і це, щоб хомяк не зайшов. Давай. Ні, Микола, так буде дуже багато. Там і живе. Віданочку, зараз получиш мене. Зараз у мене получиш. Топ-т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 оп. Топает малыш, маленькие ножки, милый слыш. Маленькие ножки, пупотя, маленькие ножики бежать ту-ту. Все, він пішов, все, він пішов, пішов, пішов. Все, Ярина, лапай його. Лапаємо. Зараз не злапай, ти там запиш. Я знаю, я почекаю, я знаю, що ти зараз вийдеш. Ох, сам вийдеш. О, все, я забуду. Розетки щось я не бачу. За ці образиночки. Звідси до сюди. Ой, я чорт не впала. Тихо. Син добрий. Син добрий, кажу. Та ти. Пошёл.